Вітаю, 14 година, події наживо. Мене звати Аліна Ященко, і одразу до новин Донбасу. Легковик зніс електроопору, водій лишився неушкодженим. Дорожньо-транспортна пригода сталася у Слов'янську зранку понеділка на вулиці Криворізькій. За словами поліціянтки Ксенії Шостацької, 64-річний керманич був тверезий, чоловік перевищив швидкість. Автомобіль ВАЗ скоїв наїзд на перешкоду. Водій не вибрав безпечну швидкість руху, виїхав за межі проїзної частини та наїхав на опору ЛЕП. Наслідок чого вона впала. На місці події працювали співробітники батальйону патрульної поліції. За цим фактом на водія було складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні порушення. Це порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП. Встановили меморіальний знак на честь загиблих воїнів та провели патріотичний автопробіг. У Сєвєродонецьку 22 липня відзначили четверту річницю визволення від окупантів. Як це було, бачили мої колеги. З українськими прапорами та у вишиванках містяни збираються в екосквері на проспекті Космонавтів. Сєвєродончанка Галина Алхімова згадує 22 липня 2014-го. Я пам'ятаю те, що на одному балконі я чекала наших, і рядом на балконі чекали своїх, тільки не тих. Ми свободні, ми живемо в своїй прекрасній Україні. Вот это самое главное, что будут жить наши дети, спокойно спать. Спасибо большое нашим военным за то, что нас освободили. Володимир Бабіч отримав грамоту Державної служби ветеранів війни і учасників АТО. В окупованому Сєвєродонецьку чоловік разом з товаришем встановив український прапор на даху будинку культури. Тоді йому було 65 років. І ночью взяли флаг, залізли по стіні. Вылезли на крышу, там на крыше уже попроще, лестницы, повесили флаг. Перед этим сделали устройство, где это мигает такой светодиод, муляж взрывного устройства. И это разместили его над флагом. Когда флаг поднимали, нас с горисполкома все-таки заметили. Начали ракеты пускать, и они поняли, что люди не смирятся в Сєвєродонецьку, будут бороться. Вот мы хотели это показать. Минулоріч у сквері висадили алею на честь учасників бойових дій та встановили камінь на місці майбутнього пам'ятного знака. У день визволення його відкрили діти загиблих у боях сєвєродончан. Національний корпус ініціює в рамках програми «Пам'ять нація» встановлення козацьких пам'ятних хрестів на території всієї України. Цим знаком ми об'єднуємо громаду, висловлюємо єдність. На майданчику біля одного з торгівельних центрів збираються учасники автопробігу. Автівки прикрашають прапорами та жовто-блакитними кульками. Участвую в автопробігі кожен рік. Ну, тому що це ж свято. Це найбільший праздник, мені здається, зараз для нас, для всіх, для України. І дуже-дуже радісно, що багато патріотів, багато людей, які люблять Україну. Тому що Україна – це ж як мама. Як її не любити? Шість десятків машин у супроводі правоохоронців вирушають вулицями міста. Кінцева точка автопробігу – площа Миру. Анастасія Дашко, Андрій Бригидер, події. У Костянтинівці 22 липня відбувся кінопоказ на підтримку політв'язня Олега Сенцова. Нагадаю, він голодує 71-й день у в'язниці в Російській Федерації. Жителі міста переглянули півторагодинну стрічку «Процес» режисера Аскольда Курова, друга Олега Сенцова. Ми проти того, що відбувається, тому що це абсолютно... Я навіть не знаю, мені дуже сильно переповнюють емоції, щоб це пояснити, тому що так не має бути в 21 столітті, тим більше, коли це відбувається з такими сильними, класними людьми, і це відбувається в Україні, тобто в нашій країні, де ми живемо, то, звичайно, реагувати на це якось нейтрально чи взагалі не підтримувати, я маю на увазі Олега Сенцова, це взагалі було чимось дуже дивним. Переглянути кінострічку за підрахунками журналістів події прийшло півсотні людей. Ти чи? Так? Алло? Я ж не бачу нічого. Алло? Так?
Дашу Блок, да? Ага. Что ты хотел сказать мне? У нас все хорошо. У нас все хорошо. Вот дети здесь, да. Все хорошо, да. Показывает фильм открыто, просто, простым языком. Рассказывает, как это все было. И я думаю, ну, в принципе, он вернется однозначно в Украину. Это все очень неприятная ситуация. Ну, не знаю, просто смотришь, становится как грустно из-за всего этого, потому что, ну, это не первый раз такое происходит, что просто собирают людей и социализируют их в тюрьму необоснованно. Показ подобного этого фильма в регионах должен повлиять на общественное мнение и сформировать поддержку у населения, которое, может быть, не знает об этой проблеме, или их мнение искажено вражеской пропагандой или просто какими-то домыслами. Під час показу організатори збирали гроші на підтримку Олега Сенцова. Їх передадуть до його родини. Нагадаю, в Російській Федерації український кінорежисер Олег Сенцов незаконно засуджений до 20 років колонії суворого режиму. Його звинувачують в організації терористичних актів на території Криму. Як створити власний бізнес, заробляти у соцмережах та інші освітні лекції міг відвідати кожен охочий у неділю на сіті-фестиваль «Твого міста», що відбувся в Краматорську. Організувала захід громадська організація «НГО Місто» за підтримки USAID. Самая основная и важная зона для нас – это лекторий. Мы пригласили классных лекторов, это все ребята, которые успешно создали свой бизнес, свои стартапы или какие-то другие проекты, и их запустили, и они у них уже долго существуют. Мы просто хотели приехать сюда и вдохновить ребят, которые здесь живут, потому что, ну, в Киеве, да, там очень много возможностей, много всего, и мы уже привыкли к тому, что захотел сделать. И мы хотели местных ребят вдохновить на что-то. Возможно, кто-то уже что-то хочет, но не осмеливается, чтобы они могли прийти, пообщаться с лекторами, задать вопросы. Також працювали спортивні секції, зокрема бадмінтон і фрізбі та зона акро-йоги. Вона поєднує акробатику та йогу. Вправи виконують у парі. Одна людина на кшталт основи та підтримки, іншу називають льотчиком. Вона балансує у різних позиціях. Хорошо для взаимодействия людей. Очень здорово, когда занимаются родные, близкие, друзья. Они больше начинают друг дружку понимать, больше друг дружке доверять. Ну и это очень здорово влияет на наше здоровье, так как присутствует элемент тайского массажа, надавливание на определенные центры. Ну и в конце концов это просто весело. За словами організаторки Ольги Помозової, подібний фестиваль планують провести і в Сєвєродонецьку. Щоправда, з датою ще не визначилася. На цьому в мене все. Більше новин Донбасу о 16-й годині та на сторінці у Фейсбук. Зворотній зв'язок з редакцією подій за номером на екрані. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі завтра о 7-й ранку.